Не піду на пенсію, піду в космос. У 56 років американка Пеггі Вітсон рушила на МКС. У ніч проти п'ятниці експедиція у складі трьох астронавтів успішно стартувала з космодрому Байконур. Нині корабель уже на орбіті Землі. Сьогодні Пеггі Вітсон стала найстаршою жінкою з тих, що літали у космос. На станції американка зустріне свої 57 років. Це її третя експедиція, яка триватиме до травня 2017-го. У підсумку жінка поб'є ще один рекорд, стане громадянином США, що найдовше був поза землею – більше, ніж півтора року.